Відзавтра Одещина вийде із червоної зони. Про це повідомив міністр Кабінету міністрів України Олег Немчінов. Рішення прийняла Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Разом з нашою областю карантинні обмеження зміняться для жителів Донецької, Дніпропетровської, Івано-Франківської, Луганської, Львівської, Рівненської, Херсонської областей та міста Києва. Проте вони будуть незначними, адже нагадаю, що від сьогодні набудуть чинності нові карантинні обмеження. Зокрема, відтепер навіть в жовтій зоні свою роботу не зможуть продовжити школи, дитячі садочки, заклади громадського харчування, кінотеатри, спортзали та басейни, якщо хоча б один працівник або відвідувач не має жодної вакцини або документу, який засвідчує відсутність хвороби. Від сьогодні почали діяти нові карантинні правила. Зокрема, для відвідування громадських закладів, театрів, кіно, кафе, ресторанів, спортзалів, готелів тощо. Торкнуться вони у першу чергу невакцинованих українців. Тому усі, хто не отримав перше щеплення чи пропустив час другого, зробіть це якнайшвидше, щоб не відчути обмежень та бути захищеними від тяжкого перебігу коронавірусної хвороби. Очільниця благодійного фонду Катерина Ножевнікова отримала орден княгині Ольги 3-го ступеню. Нагородження відбулося з нагоди Дня волонтера, який в Україні відзначається 5 грудня. Відповідний підписаний наказ з'явився на сайті президента України. Зазначу, що окрім одеської волонтерки, державні відзнаки отримали ще 35 громадських діячів з усієї України.